Еці тренди 2024. Весна літо. Які товари виросли у пошуку на Еці, наприклад, на 2000% та більше. Що почали святкувати на Еці та за кордоном? Статистика з ЕЦІ. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Блок перший: плюс 238% у пошуку, хендмейд подарунки, плюс 30% подарунки друзям, плюс 175%. Кастом або персоналізовані подарунки, плюс 32% подарунки домашнім улюбленцям, плюс 34% подарунки а, собі. І увага, друзі, плюс 266% подарунки або товари на розлучення. Тобто за кордоном люди активно починають святкувати розлучення та шукають по цьому напрямку подарунки. Слідуючий блок. Плюс 134%, окуляри на весілля, плюс 195%. Декор на весільну вечірку, плюс 18% кульки у вигляді диску, плюс 11 персоналізовані акрилові знаки. Далі. Плюс 465% подарунки господарю або господині, плюс 1454%, свічки Еспресо Мартіні, плюс 39%. Принти макаронів, плюс 981% светер мартині, плюс 124%, ковбойські чоботи, плюс 77%, ковбойські капелюхи, плюс 428% обереги у вигляді підкови, плюс 102%, західні сумки, плюс 10, коричневі шкіряні жакети. Слідучий блок плюс 50%, піклбол подарунки плюс 700%, сукні худі плюс 35%, а бейсболки на замовлення, плюс 41, сумки для човнів. Плюс 2159% ігри на загазоні. Друзі, зверніть увагу, розробляєте напрямок ігор. А у нас попереду літо а тепла осінь. Зверніть на це увагу. Ігри на газоні, плюс 2159%. Ідемо далі. Плюс 141%, персоналізовані гральні карти, плюс 26%, парні ковтри плюс 15% тарілки на замовлення або розписні плюс 146% ілюстрації місця проведення, плюс 351%. Затишні речі для дому, плюс 61%. Подарунки книголюбам, плюс 41%, підвісні світильники, плюс 50% барвисті килими. Плюс 231% садові коври, плюс 105% – мистецтво польових квітів, плюс 390% садові аксесуари, плюс 69% постільна білизна з воланами, плюс 12%, бабусині квадратні елементи, плюс 34%, в'язані підставки, плюс 63%, стюбані жакети, плюс 26%. Пандани гачком або спицями. Друзі, потрібна допомога. Звертаю вашу увагу на свою книгу EC 2024, 2024 Пінтерес 2024 потрібна консультація? Про книги і про це все напишу під відео. А друзі, поділіться, чи вам пощастило, чи по вашому товару є ріст на Еці. Якщо є запитання, напишіть обов'язково під відео. З вами була Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого, гарного дня!